її манера виконання призводить до вау-ефекту. І завтра в Urban Music Hall ви маєте змогу переконатися в цьому самі. Катерина Кравченко і тріо Олексія Петухова з новим поглядом на джаз. Зустрічайте! Катерина Кравченко – джазова вокалістка, аранжувальниця та автор пісень. Її чарівний голос, оригінальні ідеї та вміння віртуозно імпровізувати захоплюють з перших хвилин. Будучи по-справжньому закоханою в джаз, вона майстерно поєднує його з класичною та народною музикою. Катерина, як активний учасник української джазової сцени, співпрацювала з тріо Арка Аврудського та виступала з Ів Корнеліус, Аланом Харрісом, Бенні Бенаком. У 2018 році стала лауреатом премії імені Юрія Кузнєцова, а також здобула гран-прі в конкурсах пам'яті Ростислава Кобанченко та перформанс джаз. Наразі вона проживає в місті Дрезден, де навчається в одній з найкращих консерваторій Німеччини у класі професора Селін Рудольф. Вітаю вас, Катерина, у нашій студії. Доброго дня. Така красуня, така юна, дійсно прикраса сцени, як написав Олексій Петухов, пропонуючи усіх прийти на концерт 21 лютого у філармонії. Але будемо говорити про найближчий концерт, який вже завтра, 1 лютого, відбудеться в Urban Music Hall. Ви дистанційно створили цей проєкт з Олексієм Петуховим, нібито це нове музичне життя і новий погляд на джаз. Розповідайте це. Так, це дійсно наша з Олексієм сумісна робота. Для мене New View – це також як то сказати, початок нового життя в Німеччині. Я розпочала його, і вже там в мене з'явився новий погляд на речі, на якісь пісні, джазові стандарти, які я виконувала, можливо, до цього. Так, і вирішила по-новому аранжувати. Також це проект Олексія, де він представить свої авторські твори, а також свої авторські аранжування. Угу. Дуже гарних відомих пісень. Ну, знаю, що і ви пишете пісні, свої авторські тексти, так? І нещодавно написали і український текст. То чи будуть ці сюрпризи на цьому концерті, на цьому виступі? Так, на цьому виступі буде дуже багато прем'єрних речей, які ми будемо виконувати. А саме пісню, яку я написала, вона називається «Там, де ти», ми представимо вже завтра на цьому концерті в Urban Music Hall. А також я написала текст англійською мовою до одної класичної теми, не хочу казати, якої саме. Хочу, щоб завтра усі її почули, це буде таким сюрпризом. Угу. Я вже чекаю. Ну, і розповідати про музику те саме, що танцювати про архітектуру, тому пропоную глядачам подивитися спочатку, як співає Катерина Кравченко, а потім повернемось. Покажіть, будь ласка. І оцей вокал не приймали ваші родичі і друзі? Казали, що це індюшиний крик? Прабадуди,
Браво, дійсно, браво. Вже минуло 5 років з того ефіру. Як ви зараз ставитеся до критики? Тому що мене вразив цей ефір ще й тим, що ви там така дитина вразлива, і навіть плакали, коли згадували про те, що деякі люди не сприймали вашу манеру виконання. Як зараз з цим всім? Відгуки вас ще зачіпають? Я хочу сказати, що я намагаюся вже зараз більш спокійніше до цього відноситись. І для мене найгірша, така найсильніша критика – це моя власна. Коли я щось слухаю, то в мене завжди є якісь порівняння. Я завжди як-то хочу, щоб це було прям ідеально-ідеально. І ось, коли я сама себе слухаю, я думаю, що це мають усі люди після прослуховування себе, якась робота, просто критикувати себе. Але це, я вважаю, гарна така риса. Людина повинна завжди рухатися вперед. Угу. Тобто це такі підсказки, це додає руху. Угу. Сьогодні ви вже навчаєтеся у Дрездені, у консерваторії в Німеччині, попали в таке середовище дуже творче, і, мені здається, вже почуваєте себе упевненою, тому що це класно, це крутезно, і це можуть так говорити люди, які не сприймали раніше вашу манеру, тільки такі невіжественні, які зовсім не розуміють цю музику. Так, хочу сказати, що просто є на цю музику є свій слухач. І, можливо, вона не для всіх людей є такою, як, не знаю. Ось просто для мене у той час, можливо, це було якось, я ставилась до цього дуже вразливо. Угу. Можливо, через мій вік, через те, що не розумію ще, що на кожну музику знайдеться свій слухач. І просто потрібно його знайти тут. Зрозуміло. А розкажіть про період життя в Одесі. Ви прожили тут 4 роки і співпрацювали, до речі, вже тоді активно з Олексієм Петуховим, так? Так, ми активно співпрацювали з Олексієм Петуховим. В мене тут, в Одесі, та і в Україні в цілому, було багато конкурсів та фестивалів. Хочу трошки розповісти про конкурс пам'яті Ростислава Кобанченка, тому що це був мій перший джазовий конкурс, який відбувся у 2013 році. І з того часу можна так взяти це відлік мого джазового взагалі життя. І цей конкурс такий трамплін для мене. Тобто я до цього я навчалася в Балтській музичній школі, де моїм викладачем був Володимир Камінський, якому я дуже вдячна за те, що він розвивав ці джазові традиції в мені ще з самого початку. І це та людина, яка стала натхненням, надихала мене на якісь такі виступи. Ось. І Одеса – це був такий перший якби крок до джазової сцени. І тоді ще не було відомо, чи це добре, те, як я виконую, чи це ні. Чи... Ось були сумніви. Але після цього виступу одразу було таке полегшення, що так, я роблю все вірно, я хочу далі йти цією стежкою. І потім я вступила до Одеського училища мистецтв і культури. І тут вже почалось моє таке концертне життя і фестивальне. Я приймала участь в декількох фестивалях по Україні. Це Черкаські джазові дні, це фестиваль «Джаз Поділля», який проводиться в місті Хмельницькому. Також була спеціальним, як то сказати, спеціальним гостем, чи що, з фестивалю «Одеса Джаз Фест», коли виграла премію Юрія Кузнєцова. Mm-hmm. Ось, також виступала на джазовому фестивалі у Скадовську, джазовий конкурс-фестиваль у Скадовську, у Вінниці, у Львові, в Києві. Тобто були концерти, і це, я вважаю, дуже, дуже класно. І тепер, коли я в Німеччині, в мене є досвід, коли я розповідаю, кого я слухала взагалі тут в Україні на концертах, і з ким я виступала, з ким була можливість просто поконтактувати, то і кажуть, класно. А взагалі то все з чого починалося? Коли почалося захоплення музикою, і коли ви відчули, що це, напевно, назавжди?
І коли сіли за інструмент, бо бачу по рухам рук, що ви граєте і не тільки співаєте. Так, тому що взагалі моя творча діяльність, так би мовити, музична, розпочалася з гри на фортепіано. З 4 років я почала займатися в Балтській школі мистецтв. І там у викладача Цирульнікової Ольги Борисівни я розпочала свій шлях. Ось я вчилася грати на фортепіано, і це було для мене такою віддушиною, не знаю. Мені дуже завжди подобалось слухати музику. І так, коли я ще співала у хорі, і це було також для мене, це приносило мені задоволення. А потім, коли я почала співати, тому що спочатку для мене була гра, і я думала, що буду займатися тільки грою, але після настав якийсь період, саме той період, коли я вперше почула джазову музику, мені було 11 років, і я дуже добре пам'ятаю той момент, неначе новий світ відкрився для мене. Тобто я почула Елла Фіцджеральд і усе, життя змінилося. І дуже добре, що в моїй школі мистецтв знайшлися люди, знайшовся викладач, який зміг мене направити далі у цьому напрямку, який зміг розвинути мене. І це дуже добре. Ось я дякую Володимиру Камінському за те, що так ми разом співпрацювали. У нас був також вокальний квартет, у якому я приймала участь. І це, я вважаю, дуже класно. Дуже класний досвід взагалі. І так, це завжди допомагає. Згодна з вами. І єдине, що може бути краще співу, це ще більше співу. Тому послухаємо вас. Покажіть, будь ласка, в нас є композиція «It don't mean a thing».
Завтра в Urban Music Hall буде виступ Катерини Кравченко і Олексія Петухова «New View». І, до речі, у вас концерти будуть ще в Україні. Це у Львові, я чула. І також 21 лютого. Чим буде відрізнятися, до речі, програма, яка завтра в Urban Hall здійсниться, відбудеться, і у філармонії? Тим, що це у філармонії, це концерт Олексія саме, mm-hmm. і це його проєкт. Тобто там будуть представлені його більше твори і його творчість. І я там буду як спеціальний гість mm-hmm. більше, mm-hmm. також Міша Ксіда. Так, а цей проєкт – це наш сумісний проєкт, і там будуть більше розкрита моя творчість. Ось. Але у філармонії я також представлю одне аранжування, яке не буду виконувати завтра. Тобто це також буде прем'єра. Угу. Ну і життя у Німеччині – це була ваша давня мрія, також чула в інтерв'ю. Чому саме цю країну обрали для навчання? Тому що, вважаю, там є дуже гарна школа, саме музична школа, так би мовити, і джазова школа. І це зараз, можна сказати, з якоїсь сторони доступно. Тому що навчання у Німеччині безкоштовне, з якоїсь сторони, якщо подивитися, якщо обирати, наприклад, Сполучені Штати Америки, це буде завжди дуже дорого. Uh-huh. А в Німеччині це можна осилити, можна спробувати. І ось у мене була така мрія, і доля склалася так, що мені допомогли осилити цю мрію здійснити. Uh-huh. І я дуже вдячна тим людям. І одна людина з цих – це, власне, власник Urban Music Hall'у Артур Гойхман, якому я дуже-дуже вдячна. А також дуже-дуже гарні, дуже добрі люди, жінки – це Тетяна Бурда та Анжела Оленич, угу. які мені також допомогли здійснити цю мрію. Це люди, які просто почули, як я співаю, і коли я сказала, що мені потрібна там допомога, якась матеріальна допомога, чи просто осилити це не було в моїх силах, то ці люди просто ось так ось мені допомогли, і я дуже їм вдячна. Приємно це чути. І якщо говорити про різницю підходів в освітньому процесі України та Німеччині, вона дуже велика, ця різниця? Я хочу сказати, що в Німеччині якось усе навчання націлене на твою творчу індивідуальність, тобто якось намагаються розкрити тебе, розкрити те, що ти можеш. Це, можливо, буде не саме джаз, а я вважаю, що найважливішим є знайти себе у цьому світі музичному. Тобто це може бути музика народна якась, обробки народної музики, але твоє власне бачення чогось. Це може бути джазові стандарти, тобто дуже багато всього. Авторська якась музика, яка з'являється, і вона не схожа ні на що. І це завжди підтримують, тобто не ведуть тебе як в одному напрямку, і ти маєш можливість подивитися і там, і фрі-джаз спробувати, і спробувати себе там в різних проєктах. І я також відкрила для себе нещодавно нову класичну музику. Ось я знаю, що на фестивалі «Два дня і дві ночі» в Одесі часто виконують таку нову класичну музику. І тільки по переїзду до Німеччини я познайомилася з одним композитором з Китаю, який мені запропонував виконати його композицію. І також для мене це новий світ, я просто вирішила спробувати. І це я вважаю дуже добре. І ось усі якісь спроби, вони підтримуються, так, тобі потрібно ось цим позайматися, щоб потім вирішити, так, я зробила це, і мені подобається з цього всього ось цей вид. В Україні, мені здається, це також має місце бути, але, можливо, не в такій формі, тому що в Німеччині все ж таки, мені здається, більше музикантів, можливо, більше конкуренція і... Я чула, що у консерваторії у вас 9 команд, які виконують джазову музику. І зараз і у вас є квартет, з яким ви перемогли нещодавно у консерваторському конкурсі. То поділіться перемогою. Так, це була така перша спроба. Просто я мріяла завжди,
що ось в мене буде колись свій бенд, до якого я буду писати аранжування, з яким я буду концертувати, і свої авторські пісні представляти. І це просто так ось мене надихнула моя викладачка Селін. Вона мені одного дня сказала, ось є ансамблівий конкурс. Не знаю, що хочеш робити, але ти повинна просто взяти участь у цьому конкурсі. Ось просто так спробувати. Знайди людей. Я казала, ну я нікого не знаю, я тут навчаюсь лише перші якісь там місяці, і хто зі мною взагалі захоче там щось. А насправді це виглядає все інакше. Всі люди, коли я почала питати людей, там, хочеш зі мною пограти, то вони всі були з таким задоволенням. Так, звісно, давай. Люди просто чекають, щоб обмін, новий досвід. Щось цікаве, і це мене так теж підбадьорило створити якусь таку особливу програму. І так як темою конкурсу була одна із це така обробка класики, я зробила, яку я завтра представлю, то це дуже сподобалось журі, тому що багато джазовиків виконують так свою музику, і це дуже важка музика, і вона по-своєму. Кожен має свій погляд, але обробки класики ніхто не робив, і тому, можливо, це було таким ось, не знаю. До речі, якщо говорити про складнощі життя за кордоном чи у Німеччині, у чому вони є, труднощі? Ну, таке питання взагалі для мене. Мені просто, коли я потрапила у цю атмосферу, мені все настільки сподобалось. Можливо, складнощі з мовою перший час, тому що ти себе ще шукаєш. Я починала з таким рівнем достатнім для того, щоб розуміти людей. Але все ж таки іноді себе на думці ловиш, що там треба десь підвчити якусь термінологію, там треба ще трошечки щось. І дуже добре, що там якось в оточенні люди, які не сприймають якось це дуже гостро, якісь там мовні. Критично. Да, дуже критично. І ти себе більш розслаблено почуваєш, і ти швидше вливаєшся в колектив. Так. Можливо, це є такою першою труднощі такі. Мама джазу Елла Фіцджеральд любила говорити, що вона крала все, що чула, але більшу частину я вкрала у духовиків. Ну, це я, звісно, цитую її. У кого ви підслуховуєте якісь ідеї, які потім використовуєте? Чи є такі майстри чи виконавці, які вас і надихають, і хочеться наслідувати їм? Є дуже багато музикантів. Взагалі вся музика, вона служить натхненням для мене. Музика і люди. Ось. Я намагаюся дуже часто робити соло-транскрипції різних музикантів. Що таке, до речі, транскрипції? Тобто кавери? Так, тобто... Зрозуміла. Тобто кавери, так. Це дуже допомагає. Ти береш якісь фрази, ти розбираєш це соло, дивишся, що там є цікавого взагалі. В нас є приклад такої транскрипції. Це буде ваш кавер на соло великого Кліфорда Брауна, легендарного. Покажіть, будь ласка. Da-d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 a-
До речі, манера виконання, вона дуже зручна у тому сенсі, що вона космополітична та інтернаціональна. Не треба робити переклад, все зрозуміло. До речі, як це професійно, яку професійну має назву такий стиль? Це називається спів з кетом. З кетом. Тобто, якщо у інструменталістів є, так би мовити, соло, і вони грають там, труба, фортепіано, це все чути, якби звуками оформлене і таке інше, то у вокалістів це така манера також імпровізувати. І ось вони імпровізують саме скетом. І існують також вокалісти, які імпровізують текстом, але це також така вже важка праця. Треба в голові просто наче компонувати тексти на ходу. Це зрозуміло. Якщо говорити про професійні мрії, то... Про що мрієте? Я б дуже хотіла просто бути, як це сказати, востребованим музикантом. Востребованою. Так. Завжди приймати участь в якихось джазових, так сказати, тусовках, в джазових фестивалях. У мене є мрія записати альбом, де будуть українські пісні, і зіграти це з бендом, щоб це було дуже якісно, щоб це була нова музика, яка подобалась би усім, і таким чином популяризувати українську мову. Я знаю, що багато людей, які переїжджають до інших країн і навчаються в різних вищих закладах музичних, вони роблять це дуже активно. Я також хочу продовжити таким чином якісь переклади, можливо, якихось джазових стандартів або свої власні пісні. Зрозуміло. Тобто бажаю вам, щоб всі ці мрії здійснилися. І, до речі, концерт завтра пройде у Urban Music Hall. Чи співали ви вже, чи працювали вже на цьому майданчику? В мене було декілька концертів в Urban Music Hall, також тріо Олексія Петухова. Але цей проект, що буде завтра, це взагалі щось нове. Тобто такого ще не було в Одесі, такого ще не було в Україні. Тобто... До речі, якщо говорити про написання текстів, де вас зазвичай знаходить натхнення? Де воно приходить до вас? Я можу поділитися, це несподівано, але раніше так було, що в дорозі. Ось чомусь, коли я у транспорті, до мене приходять якісь там тексти, які я записую телефоном чи ноутбуком. Як у вас все це? Буває в транспорті також дуже часто. Буває ось під враженням чогось, щось сталося в житті, і ти ось просто не можеш, в тебе якісь є переживання, і це треба записати. Буває після якихось концертів, після виступу, враження настільки сильні, що ти потім просто не можеш жити, і тобі треба щось створити саме в цей момент, і ти починаєш щось писати. Після розмов з людьми, просто з якимись музикантами чи людьми, якось так Селін, моя викладачка, вона завжди така муза. Можна просто нічого не робити, з нею спілкуватись, і ти сам відчуваєш це натхнення, до тебе щось приходить. І в неї так все просто, насправді. Ти собі щось там в голові надумав, ой, мені треба щось там створити, я не знаю як, з чого почати. А вона каже просто, так ти все знаєш, ось ти можеш, давай. Бери і роби. І все робиться таким чином, що коли ти собі кажеш, ти відтягуєш цей момент, відтягуєш, чекаєш чогось, що воно до тебе прийде. А тут справа в тім, що треба просто сісти і почати робити, і воно тоді приходить, коли ти в процесі іноді. Угу. Зрозуміло. Ну що ж, побажаю завтра прекрасного концерту, щоб було багато глядачів, які блищать очами.
і щасливі від того, що відбувається перед ними. Хімія, музика – це єдине, що змінює нашу хімію буквально за секунди. Люблю це висловлювання. І нагадаю нашим глядачам, що завтра в Urban Music Hall о 19:00, звісно, відбудеться концерт Катерини Кравченко та тріо Олексія Петухова «New View». Дякую за розмову, за це знайомство, за інтерв'ю. Дякую вам. Для вас працювала Саша Корінь. Мої колеги вже готові підхопити естафету ефіру. І прощаюся вже з вами до завтра.